141-й день героїчного протистояння. Почнемо з новин з фронту. Станом на ранок 14 липня Збройні сили України вже вбили більше 37 тисяч окупантів. У Херсонській області артилерія 28-ї механізованої бригади імені лицарів зимового походу знищила російську гармату МСТА-Б. До бою залучена отримана із США гаубиця М-109. Українські військові вчергове вдарили по окупованій Новій Каховці. Вони влучили в пункт управління російськими військами та посадковий майданчик. У результаті обстрілу Вінниці є загиблі та поранені. Про це повідомляє голова Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Новини Чернігівщини. На трасі Київ-Чернігів біля села Ягідного 13 липня близько пів на п'яту вечора трапилось ДТП. В результаті 44-річний водій авто загинув на місці події, а двох пасажирок шпиталізували. У Чернігові 8-річна дівчинка продає компот, щоб зібрати гроші для ВСУ. Про це повідомляє обозріватель. Це туман. Звільнімось рідні кров'ю від кайдан. Уряд виділив майже 100 мільйонів гривень для відновлення Чернігівської ТЕЦ. Про це повідомляє Високий вал. На Чернігівщині відкрили ще один проїзд поруч із зруйнованим мостом. Новини України та світу. Поляки почали збирати кошти на дрони камікадзе для України. Про це повідомляє видання «Правий берег». НАСА опублікували нові знімки з телескопу Джеймс Веб. Під час зустрічі у Стамбулі сторони домовились створити координаційний центр щодо вивезення зерна. Про це повідомляє Суспільне Чернігів. Ми дійсно докладаємо значних зусиль, щоб відновити постачання продовольства на світовий ринок. Я вдячний Організації Об'єднаних Націй і Туреччині за відповідні зусилля. Успіх цієї історії потрібен не тільки нашій державі, а без перебільшення усьому світу. Якщо вдасться зняти російську загрозу судноплавству у Чорному морі, це зніме гостроту світової продовольчої кризи. Українська делегація мені доповіла, що є певний прогрес. Найближчими днями узгодимо деталі з генеральним секретарем ООН. Все буде Україна!